Напередодні співробітники ДСНС вивезли 4 людей з часів Яру. Скільки наразі залишається жителів в громаді, начальник Часово-Ярської військової адміністрації Сергій Чаус коментувати відмовився. Проте повідомив, що вивезли всіх дітей. Навіть якщо там буде 5 осіб, це буде багато під час війни. З їжею все нормально, гуманітарка видається вчасно, ми забезпечуємо своїх мешканців гуманітарним грузами. Водою світла вже немає дуже довго і води також. Розбиті лінії, розбиті підстанції. Відповідно, ми не можемо навіть виїхати, тому що спеціалісти виїжджають, там починається стрільба, відповідно, не можна відновити. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, за добу внаслідок обстрілів російських окупантів у часі в Ярі загинула одна людина. Ще одна отримала поранення. Троє людей загинуло у Костянтинівці. Найбільш гарячіші – це Бахмутський і Авдіївський напрямки. Лишається, де ворог зазнав дуже руйнівних втрат на Вугледарському напрямку. Наразі там ведеться перегрупування і військове командування дуже добре розуміє, яка ситуація відбувається. На Авдіївку сили зосереджуються як з регулярної армії Російської Федерації, так і з так званої народної міліції Донецької Народної Республіки, так званої. В Авдіївці за добу через обстріли російських окупантів отримала поранення одна людина, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. В місті залишається близько 2000 жителів. 6 дітей було на вчора, знайшли ще одну дитину, 7 зараз реальна цифра. Ховають вони дітей, шукуємо їх, знаходимо. Десь 22 обстріли було за добу. Було декілька ракетних ударів по Сухіму, по центральній частині міста, сумарно 6 чи 12 ракет за добу прилетіло в місто. Ще штурмові дії відбуваються, їх там за добу більше 40 було на позиції навколо міста. Ну, всі на місці, позиції. Напередодні прикордонники відбили атаки російської армії під Бахмутом, повідомляє пресофіцер Держприкордонслужби Ігор Лизогуб. Загони ПВК «Вагнер» атакували українських захисників тактикою піхотних хвиль. Прикордонники дали відсіч найманцям у стрілецькому бою. Орієнтовно 4 вагнерівців знищено, а 5 поранено. Ще одну спробу прориву військовослужбовці ДПСУ стримали на іншій ділянці фронту в межах Донецької області. Стрілецький підрозділ окупантів двома ланками атакував опорний пункт охоронців кордонів. Противник відступив з втратами живої сили. Зокрема, 8 осіб вбито, ще 3 поранено. За добу поліцейські зафіксували 30 вогневих атак по Донеччині з боку російських окупантів. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.